На неї хочуть бути схожими. Однак нам не вистачає сили духу, часу, сміливості. У галереї портретів програми «Зустріч для вас» образ полтавки Наталії Гранчак, волонтера полтавського батальйону небайдужих. Вітаю глядачів та нашу гостю. Рада вітати вас, Юлю, і приємно з вами познайомитися. Взаємно. Наталю, і перш за все, мене цікавить, як ви внутрішньо прийшли до цього? Юлю, моє життя, воно якесь так складалося завжди, що для мене було природньо піклуватися про когось, жертвувати собою, ділитися чимось, віддавати, служити постійно людям. Тому я вважаю, що нічого особливого в моєму житті не відбувається. Завжди я живу так, щоб віддавати комусь щось і ділитися своїм серцем, допомагати людям, підтримувати. І наше зараз теперішнє служіння в полтавському батальйоні небайдужих нічим особливим для мене особисто не є. Мені здається, що кожен повинен так жити, віддаючи оцей найскладніший час для України, все те, що він має, заради самої України, заради нашого українського народу, заради тих бійців, які стоять там на передовій і віддають те найцінніше, що вони мають, це своє життя. Полтава – це не ваше рідне місто. Ви сюди приїхали. Розкажіть історію коротко. Так, я дійсно народилася не в Полтаві, а народилася в Києві. Довгий час мешкала на Хмельниччині, потім повернулася і навчалася в університеті в Києві. Там вже зростала духовно і культурно, закінчила університет Шевченка. І після закінчення університету допомагала працювати при Українській церкві. Милістю Божою у 2003 році я почала допомагати при Свято-Михайлівському соборі. Більшість людей зараз знають цей наш собор як символ, який підтримав український народ і допоміг йому в часи Революції Гідності, відкрив свої ворота, прийняв людей, коли потрібен був госпіталь. І дуже багато людей знайшли там прихисток, допомогу, підтримку. І саме в цьому соборі, перебуваючи в Києві багато років, я виховувалася, спілкувалася там своїми друзями. Ми мали там молодіжне братство, в якому проводилися щотижневі зустрічі. Ми знайомилися з православ'ям, багато подорожували по Україні. Також було утворене синодальне управління в справах молоді. Це такий орган при церкві українській, як наше міністерство у справах молоді, тільки церковне на всеукраїнському рівні. Наш владика Федір був керівником цього управління, я була заступником. І ми проводили велику роботу, організовуючи всеукраїнські табори, семінари, з'їзди, подорожуючи, зустрічаючись з людьми, утворюючи молодіжні православні організації по всій Україні. І вже так склалися були обставини, що я переїхала допомагати сюди, в Полтаву, і майже 7 років мешкаю в Полтаві. І це місто стає для мене рідним, все більше людей тут стають мені близькими, рідними по духу. Особливо цей останній час він поєднав мене з багатьма людьми, і я вдячна Богові, що тут знайшла собі нову домівку. Яким був волонтерський рух ще кілька років тому, коли ви приїхали до Полтави? Православна церква, вона ніколи не була осторонь волонтерського руху. І все її соціальне служіння – це є волонтерство. Соціальне служіння в церкві – це допомога людям, багатьом. Це елементарно навіть зустріти людину в храмі, поспілкуватися з нею, підтримати її, підказати, де поставити свічку, як це правильно зробити, вислухати її в важкий час, там, скерувати її, щоб вона сходила, посповідалася, причастилася. Велику роботу ми проводимо вже декілька років при соборі і тим, що ми піклуємося про бездомних людей. Кожного дня в нас в соборі ми організували трапезу, ми годуємо там людей бездомних, крім того, що харчуються наші співробітники. Ми на Свято Миколая зустрічаємося з людьми, допомагаємо. Ми проводимо дитячі табори у нас тут на новому Саржарському районі. Збираємо діток зі всієї області, також із України приїжджають, тому що вони полюбляють цей табір, полюбляють той вид роботи, який ми робимо. Є дітки, які вже років 5 чи 6 підряд кожного літа приїжджають і чекають цього табору. Тому ми це розцінюємо теж як волонтерство. Це те, чим ми можемо служити людям, і як ми можемо віддати їм добро, тепло і поділитися для них тим, що маємо ми самі особисто, і те, що дає нам силу жити в цьому житті. На
Наталю, однак ви не просто волонтер, ви волонтер-координатор. В чому заключається ваша безпосередня місія? Ну, волонтером-координатором Полтавського батальйону небайдужих я стала з часом. Коли започатковувався Полтавський батальйон небайдужих, то ми просто було декілька людей. Там Саша Сиротенко, я, і координував це все Владика Федір. Він був надзвичайно зайнятий, тому ми іноді просились до нього на зустріч, узгоджували, як ми будемо діяти, які напрямки роботи вибираємо. А ми вдвох з Сашою починали всю роботу. Починали збирати кошти, там, відкрили рахунок, створили сторінку на Фейсбуці. Ніхто не очікував, що наша робота набуде такого широкого загалу. І з часом почали доєднуватися люди. Це і Наталя Святцева, Наталя Чепела, Ольга Цвігуненко. І навколо цих людей почали збиратися ще інші люди, яких ми могли долучати. Чому ми називаємося батальйон? Тому що нас багато. Для нас ціль не тільки самим там робити щось, їздити, а наша ціль залучити як більше полтавців, щоб вони відчули, що вони теж є частиною допомоги своїй державі, своєму народу, щоб ми змінилися, навчилися більше любити, навчилися вічливості, елементарно там в маршрутці, наприклад, коли ми вранці заходимо, щоб ми навчились посміхатися один одному. Тобто ми піклуємося не тільки про бійців, а ми піклуємося й про самих себе, піклуємося про тих, хто живе, мешкає у цьому місті, щоб ми стали однією родиною. І дуже приємно, коли пройшли місяці, і наші друзі нас на сторінці в Фейсбуці пишуть, що ви стали для нас як родина, ви стали для нас великою сім'єю. І, мабуть, для нас це найбільше щастя, тому що ми хотіли цього, і ми прийшли до того, що ми любимо один одного і служимо, і це стає нормою для всіх нас. Однак все-таки хочеться більш конкретно почути, чим займаєтеся кожного дня, в чому полягає ваша робота, і які пункти цієї роботи тримаються саме на вас? Ну, друзі жартують наді мною, що я як мозок батальйону. Ну, насправді це жарт, тому що я можу зранку встати, я відчуваю, що нам потрібно сьогодні робити, куди нам рухатися. І я там телефоную дівчатам, кажу, давайте зробимо то-то-то, це було б дуже добре. Там допомогло хлопцям або допомогло там організувати нам якусь справу, щось розпочати нове. І чомусь дівчата прислухаються до мене і довіряють в якихось оцих порадах і сприймають їх. На мені лежить багато фінансової роботи і звітності. Я дуже принципова в цих питаннях. Там чітко записати дату, чітко записати суму, чітко там зафіксувати чек. Я веду всю цю фінансову роботу. Також я проплачую всі закупівлі, які є на даний момент. Велика частина роботи займає у мене співпраця з закордонними різними людьми, українцями, які знаходяться за кордоном. В основному це Берлін. Трошки з Лондону нам допомагають, але в основному це Берлін. Нещодавно в Полтаві був волонтер із Берліну, це Сергій. Ми разом з ним подорожували на схід, відвідали місця під Донецьком, в самому Дебальцево, змогли ближче поспілкуватися, познайомитись, тому що до цього часу ми бачили один одного лише в Фейсбуці і там по телефону розмовляли. Це величезна робота, тому що мені потрібно координувати те, що Сергій буде купувати, враховувати ціну, як нам краще його переправити, як нам тут його зустріти, як порахувати, передати, розділити. І це бере основну частину моєї роботи. Як ви вийшли на людей, які за кордоном, але хочуть допомагати нам, українцям? Частина людей, з якими ми спілкуємося, там, наприклад, з Іспанії нам передають посилки, з Лондону, з Штатів. Це просто люди, які знаходять нас в інтернеті, бачать, що нам можна довіряти через нашу сторінку на Фейсбуці, бачать відгуки людей, підтримку людей нас на цій сторінці, і вони пересилають, просто просять адресу і пересилають речі для хлопців. Безпосередньо з Берліном я познайомилась через Аню Кукобу. Вона мешкає в Німеччині і доставляла допомогу. Частково нам передавала, а частково передавала на Дніпро-1 безпосередньо Володимиру Парасюку. Вона близько спілкується, через неї ми познайомились були з Володією. Наші волонтери не раз їздили до самого Володі, знайомі були з Тарасом, із Василем, які загинули. І для нас це була велика втрата, коли після Іловайську прийшлося ховати наших друзів.
І так через Аню ми познайомилися з Сергієм, який координує саму закупівлю речей для нас у Берліні. Наталю, займатися цим всім і координувати, правда ж, можна було би сидячи в Полтаві. А тим не менш, ви вже неодноразово бували в зоні АТО. Що вас туди кликало? Чому саме так ви вирішили діяти? Ну, поки ти не бачиш хлопців, то тобі важко самі розуміти, в чому є найбільша потреба для них. Ми протягом діяльності нашого батальйону часто змінюємо через там 2-3 тижні, місяць напрямок діяльності. Для того, щоб орієнтуватися, що найбільш необхідніше на даний момент, і що краще закуповувати, в чому вже є, в чому хлопці забезпечені, бо в чому є потреба, потрібно бувати там. Ну і звичайно, вже так склалося, що дуже багатьох хлопців ми знаємо особисто, в різних місцях, куди ми їздимо неодноразово. І просто тягне вже побачити їх, підтримати. Ми знаємо, що коли ми приїжджаємо, для них ми підтримка, так що їх не залишають. Ми приїжджаємо там веселі, радісні, приносимо їм якусь частину нашого полтавського тепла, нашої доброти. А приїжджаючи до них, ми і від них набираємося тої сили духу, яка є у них, тої мужності. Не можуть там у чомусь нарікати, що їм там чи важко, чи чогось бракує. Але в той час ми глибоко впевнені, що вони ніколи не залишать місце своєї там дислокації, тому що їм важко. Ні, вони будуть там стояти за мене, за вас, за кожного полтавця, за кожного українця, тому що для них це справа їхньої совісті і справа їхнього подвигу, який вони стверджують для нас там. Полтавський батальйон небайдужих в зоні АТО допомагає безпосередньо полтавським хлопцям? Першопочатково ми допомагали, починали все тільки з полтавців. Ті полтавці, які зверталися, ми їм допомагали. Але склалося вже так, що з'являлися і з'являються підрозділи, які просто звертаються про допомогу, що хлопцям щось потрібно. Ми не можемо їм відмовити, тому що вони такі самі українці, як і ми. Ми не ділимо на полтавців чи не полтавців. Але в силу того, що дуже багато хлопців щодня приходять в собор і отримують речі, залишають якісь свої контакти. Вони знають, що можна до нас звернутися, ми потім чи передамо, чи прийшлемо, чи самі приїдемо. То основний напрямок, мабуть, 80% – це полтавці. Але коли ти приїжджаєш у якусь бригаду, якийсь підрозділ, який ми опікуємося, звичайно, що ми привозимо багато речей, наприклад, 1,5 тонни як мінімум веземо кожен раз з собою. І якщо в цьому підрозділі там 8-10 полтавців, вони діляться цими речами, роздають їх іншим. Я знаю, що неодноразово ділилися із місцевими жителями, ті, які приходять, звертаються по допомогу. З ним їм дають, тому що вони не мають що жити, ну, на що жити, як харчуватися. Одна з останніх наших поїздок під Донецьк, ми були у Карлівці, це 15 кілометрів до Донецька. За Карлівкою вже йдуть піски. Хлопці нас туди не пустили, залишили на блокпосту в Карлівці. Підійшла жінка, і вона була така засмучена, дитина була разом з нею, і вона просила їжі, тому що вже десь порядка 3 місяці у них немає світла взагалі, і продуктів харчування теж обмаль. Вони, коли мають можливість, вони виїжджають сюди ближче в сторону Красноармійська для того, щоб там, ну, щось придбати і мати на що жити. Ну, проблема залишається проблемою. Зараз, як прийдуть холоди, для них буде дуже важко. Хлопці знають вже цих людей, вони самі діляться з ними тим, що можна віддати, щоб підтримати цих людей. Ну, і ми теж віддаємо, коли бачимо, що в цьому є потреба. Якою була перша поїздка в зону АТО ваша? Перша поїздка, мабуть, була чи в кінці травня, чи на початку червня ми їздили в Чугуїв до нашого 16-го ТРО. Тоді ще Ізюм був точкою, за яку потрібно було мати перепустку, щоб їхати далі. А Чугуїв для нас здавався чимось, ну, там, кінцем світу, що ми їдемо туди і там вже має бути страшно. Ну, це жартома, звичайно, але це було дуже далеко. І зараз кожен раз, коли ми проїжджаємо Чугуєм і рухаємося далі на схід, то ми вже й не помічаємо, що ця вістка насправді дуже маленька. Але та поїздка була першою, а перші завжди вони особливі. І пам'ятаємо хлопців, з якими познайомилися. Ми довгий час підтримували 16 ТРО, а зараз вони їх переформовують, вони приєднують до інших бригад і переводять в інші місця.
Ну, але це були перші люди, до кого ми їздили. Слухаю вас і згадуються спогади часів Великої Вітчизняної, коли навіть самі бійці говорили, що ми б не вистояли, ми б не отримали цю перемогу, якби до цієї перемоги так само не прагнули ті, хто були в тилу, хто працював на фабриках, заводах, в госпіталях і так далі. Мені здається, що отакі волонтери зараз теж здійснюють подібну якусь місію. Я так міркую, що якби держава і забезпечила всім необхідним, волонтери все одно б існували. Тому що це люди, які хочуть прикрасити життя тих, хто знаходиться там, підтримати чимось, допомогти. Коли кажуть, що там держава зобов'язана щось зробити, ми кажемо, ну ми теж держава, ми теж народ. Держава – це є наш український народ. І ми не можемо бути осторонь того, що відбувається на Сході. Для нас ми дійсно є тилом. Кожен, хто приходить, хто приносить Свято-Успенський собор будь-які речі, ми вже вважаємо його волонтером. Тому що він чимось пожертвував, приніс, поділився, віддав щось своє. І люди так звикають і починають там раз на декілька днів, раз на тиждень приносити і приносити знову щось до собору. Буває, що ми вийдемо, повертаємося там через 2-3 дні, і в соборі знову стільки саме речей, ніби ми нікуди не виїжджали і нічого не відвозили. Може здаватися, що ми дуже рідко їздимо, тому що багато речей. Насправді, нас дуже люди добрі. Вони несуть, невтомно несуть, знаючи, що в хлопців є потреба у цьому. І нещодавно ми спілкувалися з Сергієм, коли поверталися з-під Донецька. Це була його перша поїздка на Схід. В нього були там свої враження, переживання. Він міркував про те, що, ну, можливо, йому потрібно там залишити Берлін, переїхати сюди і піти служити вояком в нашій армії, захищаючи свою батьківщину. І була жвава там дискусія, Владика, я, Наталя Святцева, ми всі обговорювали це питання. І я поділилася тим, що для мене особисто, перебуваючи тут, це те саме, що воювати там. Тому що ми віддаємо тут все, що ми можемо. Сергій пропонував, каже, ну ви ж, дівчата, можете піти, наприклад, медсестрами туди. Я кажу, ну медсестр там вистачає, але кожен знаходиться на своєму місці. Кожному Бог дав якісь свої дари. Комусь дав дар захищати, комусь дар служити, комусь жертвувати, комусь координувати. І я відчуваю, що я тут на своєму місці, що я можу віддати стільки, скільки хотілося б віддати цим людям. І декілька місяців тому ми встановили для себе кредо, за яким ми живемо. І суть цього креда полягає в тому, що коли закінчиться війна, нікому з нас не повинно бути соромно, що ми щось не доробили, чи щось не зробили, чи щось не віддали, чи могли б зробити краще. Я пам'ятаю, одного разу ми їхали до Артемівська, його тільки звільнили, і я собі міркувала, цікаво, як жити на цій території, коли ти знаєш, що тебе можуть вбити. І це був один з єдиних там випадків, коли нас в одну сторону супровід провів, а назад з Артемівська ми поверталися самі. Хлопці вивели нас на виїзд з Артемівська, наклеїли нам ці жовті стрічки зони АТО на наші автомобілі і сказали, їдьте не менше 120, бо зеленки можуть стріляти. Перших декілька хвилин ти не знав, як себе відчувати. Ну, це з'являється це відчуття небезпеки, невідомості, що може щось трапитися. Я згадала свої думки, коли я їхала туди і думала, дивилась на якусь будівлю, яка, слава Богу, була не зруйнована, і думала, а як їм тут жити, коли в будь-який момент може відбутися щось. І Господь якось так управив, щоб можна було пережити, зрозуміти ту біль, ту небезпеку. І дуже хочеться, щоб ця війна у них там закінчилася. Наші хлопці повернулися, і ці люди знайшли для себе мир і спокій. Жінка на війні, жінка під час війни. Яка вона? Що вона відчуває? Для жінки є пріоритетом, да, оберігати, захищати, допомагати, служити. Ну, ми відчуваємо, як хлопці піклуються. Вони там забороняють кудись далі їхати, захищають. Вони по-особливому якось проявляють увагу з вдячністю за те, що ми для них робимо. І ми намагаємося просто нести якусь людяність і тепло. В церкві є таке поняття, як благословіння. Без благословіння нічого не робиться. Що таке благословіння? Це отримати дозвіл Божий, Боже сприяння на ту справу, яку ти робиш. І я думаю, що те благословіння, яке ми беремо, це є однією з найбільших запорук успішності нашої роботи. Тому що
ми отримуємо Божу допомогу, і Боже сприяння, і Боже скеровування. Тому що ми вже помітили, всі волонтери помітили, що рази, коли ми їздимо в одні з самих небезпечних точок, в ці дні там немає обстрілів. Ми повертаємося на другий день, там чи артилерія накрила, чи ще там щось, і ми відчуваємо, як Господь нас в цьому захищає. Однак ми знаємо, що до волонтерського руху може долучитися будь-хто. Будь-хто, хто хоче, він приходить. Основна зараз велика потреба – це плетіння сіток, виготовлення устілок. Наприклад, декілька днів тому Саші Сиротенко, яка в нас основного відповідає на телефонні дзвінки, зателефонували волонтери з Києва із такої відомої волонтерської організації «Крилля Фенікса». Дуже багато людей її знає, чує. І вони запитали: дівчата, а як ви робите устілки? Поділіться своїм досвідом, тому що бійці приїхали з передової і сказали, що у вас найкращі устілки. Розкажіть, як ви їх робите? Для дівчат це була найбільша підтримка, звичайно, тому що їхню роботу оцінили бійці, вони розказали десь далі, їхній досвід хочуть перейняти. І всі, хто звертається, хто не може там фінансово допомагати, але може допомагати своїми руками, часом, силою, бажанням, хто вміє шити, ми всіх направляємо до Наталії Колініч. Це одна з наших теж волонтерів-координаторів, дуже порядна і хороша дівчина. Аня Шавирова. Навколо неї об'єдналися багато жінок, які виготовляють всі оці речі своїми руками, і ми передаємо їх хлопцям. І будь-хто, хто приходить, якщо він каже, що я хочу допомагати, то ми його приймаємо до себе. І справді, волонтер – це якась особливе, мені здається, призначення, внутрішнє перед за все. Це людина, яка готова просто заради іншого пожертвувати собою, віддати щось, що вона має. В більшості випадків це час. Хтось віддає коштами, бо немає часу. Тобто це та людина, яка поділилась собою або частинкою себе, або своїми можливостями для ближнього. Дорогі наші полтавці, наші друзі, які мешкають за кордоном, які допомагають нам, підтримують наших бійців, які підтримують нас особисто для того, щоб ми мали сили далі служити. Ми щиро дякуємо вам за те, наскільки ви добрі, щирі, відкриті, за те, скільки ви робите, скільки ви приносите речей, передаєте коштів, як ви служите, як ви жертвуєте. Ви для нас, волонтерів, координаторів, саме ви є прикладом, і ми щиро вам вдячні за те, що ви є. У студії «Зустріч для вас» ми знайомилися із жінкою великої душі, координатором-волонтером Полтавського батальйону небайдужих Наталією Гранчак. Любові, спокою, миру всім нам!